Маленькі та високі хвойні дерева різних порід, віночки, композиції з гілок та міні-деревця. Біля центрального ринку Мукачева традиційно напередодні різдвяно-новорічних свят кипить торгівля ялинками. Середнього росту, не дуже худенька і не дуже товста. Але я люблю такі сосна, вона з такими довгими голочками. Вони дуже гарно і довго стоять, красиво дивляться. Можна на них іграшок багато повісити цікавих, і вони дуже гарно дивляться. Почну це все робити з четверга. Придбав ялиночку, да, собі на Різдво. Таке осталося, ніяке. Я знаю, щось би хотів вибрати, або... Нема такого нормального. Зранку було тут багато, вибору можна було за 40 взяти, там, за 50, дивишся вже, нема такого. Ціни на новорічні красуні цього року дуже коливаються, залежно від розміру, породи дерева, місця транспортування тощо. По 100 гривень, Франківська область. Скільки велика коштує? Вона не продається, ми не знаємо, хто їх продає. 50-40. А звідки ви їх привезли? З села. З якого? Лосконовець. Не крадені. А які? Куповані, перепродані. У вас є на них документи якісь? Були. А де вони? Можна показати? Ні. При вигляді камери більшість продавців на стихійному ринку просто повтікали. Лише у єдиному місці у цій локації продаються сертифіковані дерева, привезені з Міжгірщини. Є стандартна ціна від 200 до 400 гривень. Це все залежить від висоти. Це офіційно вирізані ялинки на промислових майданчиках, на розсадниках. Є на них документи? Звичайно. Як можна торгувати в центрі міста без документів і не чіповані ялинки? Це просто недопустимо, це варварство. Але штрих скануєшся і пробивається, яке лісництво його виписало. Ялинки 2011 року посаджені. Так звані у народі офіційні ялинки можна знайти і в інших населених пунктах. До прикладу, в Ужгороді спеціально облаштовують тимчасові місця продажу. Данія, Чехія. Хороші ялиночки спеціально вирощені на плантаціях для того, щоб їх сьогодні продавати перед Новим роком. Бірочка для того, щоб визначаються по сорту. Дивіться, це Gold, це, наприклад, друга, як і називається там, синя бірочка. Від 650 до 2250. Сертифікат для кожної ялиночки, щоб ми спокійно продавали. Без ніяких, як говорять, все офіційно. Варто додати, за порубку і продаж дерев без супровідних документів та дозволів передбачена відповідальність. Лісовим кодексом України передбачено, що використання будь-якої доверини, в тому числі ялинок, має бути на підставі відповідних документів. Це має бути відповідно лісорубний квиток, чітко визначених межах і території потім певного строку. Якщо йде продаж відповідних ялинок без відповідних товаросупровідних документів, накладної, а також в них немає відповідних маркувальних знаків стрічок, які є відповідному реєстру, це є кваліфікується як незаконна порубка, зберігання, знищення, пошкодження, збут і продаж відповідних насаджень. Воно карається від 3 до 30 до стану податкових доходів гривня – це 1700 гривень. Право складати протоколи мають громадські інспектори безпеки довкілля, працівники еко- або лісової інспекції, а також представники Національної поліції і муніципальної варти. Якщо воно здійснюється на території вулиць, парканів, то це незаконна торгівельна діяльність з рук, порушення правил торгівлі на ринках, воно йде від 3 до 7 комітних доходів гривень. Дуже важливо, що саме великий штраф це накладається на підставі протоколів органів Нацполіції, якщо є здійснення реалізації такої дарунки суб'єктами, які не мають підприємницької діяльності, без відповідно виписки реєстрації. Там штраф є від 1 до 3 тисяч комітних доходів гривень, це орієнтовно до 50 тисяч. Врешті, яку ялинку купляти – живу чи штучну та де саме – вирішувати закарпатцям.